Абонент зайнят. Це психологи почали ходити і стали нормально. Вітаю, це Євген Кукуруза з Національного музею історії України. Почему никто не берет трубку, когда я звоню? Я не могу так больше работать. Все, с меня хватит. Я ухожу. Hello, everybody. 15 репетиція поспіль. Я вже готова змінити професію. Хоча б на один день. І в цьому нам допоможе наша... Стану лотерея. Я на один день стану... оператором кол-центру. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Алло, я перезвоню. Извините, пожалуйста. Дуже чекаю на ваш дзвінок, Іван Олександрович. Да, будь ласка, передзвоніть. Почему никто не берет трубку, когда я звоню? Я не могу так больше работать. Все, с меня хватит. Я ухожу. Алло, Аліна Іванівна? Да, здравствуйте. Вітаємо вас. Це концертна агенція Сурми Білоцерківщини. У нас на сайті було голосування за найпопулярнішого молодого виконавця. Ага. І користувачі, на жаль, не обрали вас. Ага, окей. А звідки у вас мій номер? Чому ви мені це завжди кажете? Алло. Ігор Васильовичу? Так. Вітаю, це Євген Кукуруза з Національного музею історії України. Ми хочемо привітати вас тим, що програма «Караоке на Майдані» увійде до числа історичних пам'яток Києва за більш ніж 20-річну історію. І біля пасажу буде встановлене пам'ятне коло, всередину якого ніхто, крім вас і піанобоя, не буде мати права зайти. Іване, вітаю. Хвилинку вашого дорогоцінного часу. Це Київська міська рада профспілок. Справа в тому, що ми зараз на честь 8 березня допомагаємо усім колективам заводів та майстерень Києва. Згідно символічного залежного опитування, ваша майстерня увійшла у топ-300 майстерень України. Ми вас теж щиро вітаємо. О, дякую. Тому в якості подарунку в нас для вас є два квитки на 8 березня. Концерт піанобоя. Там не треба соромитись, не треба стіснятися, це подарунок. Алло? Олена Юріївна? Так. Вітаю вас, це фонд підтримки молодих матерів. Ми проводимо щомісячне залежне опитування, і ви потрапили у топ-300 молодих матерів України, які надихають. І ми зараз запроваджуємо нову ініціативу – ігрові кімнати для дітей під час великих рок-концертів. Ми б дуже хотіли вам запропонувати бути першою мамою, яка скористається цією послугою під час концерту «Піанобой» 8 березня у Палаці спорту. В нас також всім дітям до 4 років вхід безкоштовно, але уточнюю – всім дітям Олени Кривець. Чи в вас вийде, скажіть, будь ласка? Дякую вам дуже. В кімнаті дітям пропонуються ще китайські аніматори, безлімітний молочний бар і сольний концерт Лева Шурова. Угу. Ну, добре, дякую, якщо ви нагадаєте трошки ближче додати. Алло? Так. Да. Хто це? Женя Галич, ви телефонували. Будь ласка, запишіть повідомлення після сигналу. Андрію Михайловичу, вітаю. Це концертна агенція «Подвійне життя». У нас спеціальна акція до 8 березня. Ми запрошуємо всіх учасників Євробачення, які посіли з 1 по 4 місце, у спеціальний Європартер на рок-концертах у Палаці спорту. Вже дали свою згоду Сусана Джамаладдінова, більш відома як Джамала, Оксана Грицай, більш відома як Міка Ньютон, Інна Бордюх, більш відома як Злата Огнєвіч, та Руслана Лежичко, більш відома як Руслана Лежичко. Хочемо вас запросити як Андрія Данилка на концерт «Піанобоя» 8 березня. «Піанобоя», до речі, це той, що зліва від вас на «Екс-факторі» сидів. І також в якості подарунку до вас у нас є квитки на концерт «Піанобоя» на 8 березня, якщо ви, звичайно, вільні, у Палаці спорту. А він давній фанат вашої програми, завжди мріяв сидіти з вами за одним столом. Я Євген Кукурудза з історичного музею. І я вас дуже прошу серйозно до мене ставитись. Будь ласка. Ми хочемо подарувати вам квитки на концерт «Піанобоя» 8 березня у Палаці спорту. Ви можете, в принципі, взяти з собою ваших подружок, тих ненормальних, які в кліпі у вас знімалися, якщо хочете.
Не знаю, вже всі то психологи почали ходити і сказали нормально. Євгене, вас турбує дуже видання «Полтавський рокер». В нас було щомісячне опитування, і залежне опитування, і вас було названо людиною 20-річчя. І ми ухвалили рішення, що ваші пісні будуть лунати... Чути мене, да? Добре? Да. З динаміків міської ради по понеділках, вівторках, середах, четвергах, п'ятницях і на вихідні теж, крім пісні «Уй, пробачте». Крім цього, ми хотіли дуже подарувати вам цінний подарунок, іменний кубок, дводенну путівку до Трускавця, але в редакції наразі є лише два квитки у другу фан-зону на концерт «Піанобой», який відбудеться 8 березня у Палаці спорту. Чи погодитесь ви прийняти цей подарунок від видання «Полтавський рокер»? Безпосередньо від «Піанобоя» побоюсь. Тому що ти мене розіграєш. Ладно, це я, Ігор Васильович. Вже достатньо. Це справа. Я вас запрошую і буду дуже радий вас там бачити. Квитки ми вам надішлемо. Тоді велике тобі спасибі. Така кукуруза підійде. Кукуруза буде видаватися вам вже вареною. І її можна буде їсти. Це Дім, ти? Ти ж одразу мене узнала, ні? Трошки засумнівалася. Я пішов. Куда ты пошел? Говорю, привет, как дела твои? А нормально, а это кто? Ты сейчас серьезно? Да. Ваня, это Димон, Дима Шуров. Я же... А, блин, Дима, здорово! То есть ты подумал, что тебя реально зовут на пианобой? Рейтинг готов Майнстерн Украины, топ-300, заметь. Я думаю, что... Я тоже думал, ладно. Думаю, де-то треть. Ну ти да, бля. На 8 березня у вас планів наразі немає, я правильно розумію? На 8 березня поки що немає, так що дякую. Прекрасно, тоді два квиточки. Дякую, Дмитро, дякую вам. А чому Дмитро? Мене звати Євген Кукурудза, я з видання «Полтавські роки». Євген, дякую, Євген. Мене часто плутають з Дмитром. Дякую, я буду дуже щасливий відвідати концерт мого друга, так що... Ладно, жму твою руку. Обнимаю. Извини, что ты. Да, пока. Пока. Не, то лисуватий це трошки далі. А він такий занадто кучерявий. В нього ще зачіска як гніздо, знаєте, таке гніздо пташини. Мені багато людей кажуть, що в мене на нього схожий голос. Не треба оце ображати одразу. Я вас дуже прошу. Це серйозна агенція. Я купила спочатку. Я тільки зараз, навіть зараз я можу до кінця навіть викупаю. Я не чую, що це Діма, але вдруг це якийсь реально. Мала, це Діма. Я тобі скажу більше. Бітанга, ми це знімали ще на камеру, і ти це побачиш в інтернеті, цей пранк. Тобто я на гучномовці була? Так, да, це ти на гучномовці. Тут навколо... Ладно, я тебя целую, обнимаю, прости, да. Что отвлек. Да, все окей. Давай, спасибо, пока, тебе. Хорошего дня. Тебя тоже. Да. Пока, пока. Это Ольга Владимировна? Вас турбує з Центру підвищеного рівня справедливості, допомога нервовим жінкам, молодим матерям. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про концерт гурту «Піанобот» на 8 березня у Палаці спорту? Навіть буду приймати в ньому участь. А в якій якості? Якості вісім. Пока.